Перше запитання стосувалося боргів і їх списання. Шановний Олег Валерійович, зараз це є основним предметом дискусії як міжнародної преси, так і роботи Міністерства фінансів і уряду в цілому. Я хотів би вам дати загальні цифри того, що відбувалося з зовнішнім державним боргом країни за останніх 20 років. В той момент, коли Віктор Янукович став президентом країни, зовнішній борг країни складав 31 мільярд доларів США. Коли Янукович втік з країни, зовнішній борг України став складати 72 мільярда доларів США. За три роки режим Януковича і ті, які представляють Януковича сьогодні в опозиційному блоці, колишній глава адміністрації президента Януковича, який тут знаходиться в цій залі, колишні його посібники, взяли 40 мільярдів доларів США кредитів. Я повинен відверто сказати, що ми не можемо виплачувати ці кредити через те, щоб забирати соціальні виплати, пенсії, зарплати. Уже нема що забирати. Саме тому в рамках програми реструктуризації, в рамках нашої програми роботи з Міжнародним валютним фондом, нагадаю, ми у минулому році отримали 9 мільярдів доларів США. Це загальні кредити від Міжнародного валютного фонду, від країн Великої Сімки, від всіх наших зовнішніх партнерів. Отримали ми 9, а от віддали тільки зовнішнім кредиторам 14. Такий бізнес. Єдине, що нам вдалося зробити за минулий рік, це скоротити зовнішній борг країни з 71 мільярда доларів США до 68. Тобто жодної копійки, яку ми брали як кредити у минулому році, не витратили ні на що, окрім як на погашення зовнішніх боргів, які не ми брали. Тепер ми підписали з Міжнародним валютним фондом нову програму. Нагадаю умови цієї програми. Програма на три роки, загальний обсяг фінансування 25 мільярдів доларів, з яких 17,5 мільярдів доларів – це МВФ, 7,5 мільярдів доларів – це американці, Європейський Союз і інші наші контрибутори. При цьому Міжнародний валютний фонд чітко зазначив, загальний обсяг коштів, який необхідній Україні, складає не 25 мільярдів, а мінімум 40 мільярдів на три роки. І саме цих 15 мільярдів доларів, яких не вистачає як прямі вливання в українську економіку, ми зобов'язані реструктуризувати. Тому з цієї високої трибуни я звертаюсь до наших кредиторів. Шановні кредитори, уряд дуже твердий в своїй позиції щодо необхідності завершення переговорів про реструктуризацію зовнішніх боргів країни. Країна знаходиться в стані війни, ми втратили 20% економіки, ми звернулись до наших кредиторів з чіткою пропозицією щодо порядку і умов реструктуризації. І ми просимо і звертаємось і наполягаємо на тому, щоб зовнішні кредитори усвідомили поточну ситуацію і прийняли пропозицію України, яка правильна і яка є кроком кредиторів по допомозі України. Прийшов час допомогти Україні і з боку кредиторів.